Доброго дня! Сьогодні багато українців цікавляться, як їм подорожувати в Україну, до інших країн Європейського Союзу чи за його межі. На найрозповсюдженіші питання я надам відповідь у цьому відео. І перше питання – це Шенгенська зона. Кожен українець має право знаходитись на території ЄС 90 днів за останні 180 днів. Однак слід зазначити, що цей строк зупиняється, коли ви подаєте заяву для надання вам тимчасового захисту в одній з країн ЄС. Наприклад, ви приїхали до Нідерландів, надали заяву до муніципалітету для реєстрації надання вам тимчасового захисту, і цей строк зупинився. Але потім ви змінили свою думку і надали заяву про зняття з реєстрації, і цей строк знову почав діяти. Друге питання – це тимчасові подорожі в Україну. Нідерланди не рекомендують подорожувати чи повертатися в Україну, тому що це небезпечно, і всі подорожі ви здійснюєте лише на ваш власний ризик. Також Нідерланди не фінансують повернення українців назад на батьківщину. Але існує служба репатріації та виїзду, посилання на їх вебсайт я залишу під відео. Вони можуть проінформувати вас про можливі способи, як ви можете повернутися в Україну, надати вам консультацію стосовно того, які документи вам необхідні. А також вони можуть допомогти вам повернутися до країни найближчої в ЄС, яка має кордони з Україною, наприклад, до Польщі. А далі ви вже самі будете добиратися до України і до вашого міста. Цією допомогою можуть скористатися не лише громадяни України, а також іноземні громадяни, які були переміщені через війну в Україні. Також існує багато приватних ініціатив, наприклад, автоперевізник Flixbus чи авіаперевізник Wizz Air. Посилання на їх пропозиції я також залишу під відео. Третє питання – це подорожі до країн, які не входять в ЄС. Одразу слід зазначити, що це небезпечно з точки зору вашого повернення. Наприклад, якщо у вас є прямий рейс з Нідерландів до Канади, а потім назад, ви можете при поверненні показати ваш стікер чи карту, який підтверджує ваше проживання в Нідерландах. Але це внутрішній документ, який складений нідерландською мовою, і він не гарантує вам 100% повернення назад до Нідерландів. Тому якщо ви повертаєтеся в іншу країну, а потім плануєте подорож до Нідерландів, в межах ЄС я маю на увазі, то ви маєте потурбуватися про те, як ви будете доказувати, що ви вже маєте тимчасовий захист в Нідерландах. Звісно, одним з доказів буде ваш стікер чи документи, які ви отримали при реєстрації. Але 100% гарантію вам дати ніхто не може. Також слід пам'ятати про строк, на який ви можете покинути Нідерланди. Це не більше 8 місяців на рік. Але ці 8 місяців рахуються не обов'язково послідовно. Це може бути декілька подорожей, наприклад, 2 місяці та 6 місяців. Якщо ви плануєте подорож більше, ніж на 8 місяців на рік, ви маєте знятися з реєстрації. Четверте питання – це повернення в Україну назавжди чи зміна країни тимчасового захисту. І перше, що слід зробити, це подати заяву для зняття з реєстрації у муніципалітеті, в якому ви зареєстровані. Друге, ви маєте покинути територію Нідерландів вчасно. Вам було надано термін, протягом якого ви можете знаходитись в Нідерландах, і до спливу цього терміну ви маєте покинути територію цієї країни. І третє, про що слід потурбуватися, це ваші банківські рахунки, ваші контракти з мобільним оператором. І, наприклад, якщо ви орендували квартиру, може так бути, що у вас є контракти з комунальними службами, вам також треба їх закрити. П'яте, останнє питання – це які документи вам необхідні для подорожів і повернення в Україну. Звісно, це ваш діючий закордонний паспорт. Якщо він вже не діє, ви можете продовжити його дію в посольстві України в Нідерландах, яке знаходиться в Гаазі. Адресу та контакти я також залишу під цим відео. Також ви можете скористатися документом для повернення в Україну. Його отримати ви також можете в посольстві України в Нідерландах. Також слід зазначити,
що Україну вас не можуть не пустити, якщо ви є її громадянин. І якщо у вас є внутрішній паспорт, книжечка так званий, ви також теоретично можете повернутися з ним в Україну, але гарантію вам ніхто дати не може. І подорожувати Європою з таким документом досить небезпечно. По скриптум хочу зазначити, якщо ви повернетесь в Україну, а потім передумаєте і знову захочете отримати тимчасовий захист в Нідерландах, ви завжди зможете це зробити. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть їх під цим відео, і ми з радістю на них відповімо.